Рейд відбувається у самісінькому центрі міста. Зазвичай саме тут дуже важко знайти місце для парковки, тому перевірки спільно з інспекторами поліції намагаються проводити регулярно, розповідає виконуюча обов'язки начальника інспекції з питань контролю за паркуванням міської ради Марія Олейниченко. Кожен паркувальний майданчик обладнаний не менш ніж 10% від паркомісць місцями для осіб з інвалідністю. І за нашою статистикою ми бачимо, що саме особи з інвалідністю дуже рідко користуються цими майданчиками. Олександр Супрун на візку вже понад 14 років. 12 із них керує автівкою щодня. І щодня це проблема – і знайти місце, і заїхати на нього. Розташування спеціальних парковок часто вкрай невдале. Бувають такі моменти, коли просто кружиш вокруг необхідного тебе місця, не можеш перепаркуватися, тому що твоє місце зайнято. Буває таке, вийдеш, потім просто не можеш зайти, тому що дуже узке само відведене місце, і рядом стояща машина не дає можливості ні двері відкрити, ні заїхати на коляски між машинами. Він відкриває одну двері, він має сюди поставити коляску, тобто на всю ширину відкрита двері, пересісти сам. Голова громадської організації «Центр соціальної адаптації людей з інвалідністю «Океан добра» Ольга Волкова наголошує – не робіть нічого для нас без нас. З іншого боку, сварить і нерадивих водіїв з інвалідністю. Просто під час рейду звертає увагу на порушення. Ця машина припаркована в неположеному для парковки місці. Вона припаркована під знаком, де остановка общественного транспорту. Доки тривала інспекція вільних місць, для людей з інвалідністю під пильне око патрульних втрапила звичайна автівка. По-перше, водій лишив її не на парковці, по-друге, поряд із зупинкою громадського транспорту, що заважає нормальному пересуванню та висадці пасажирів. Водієві не пощастило, машину забрав евакуатор. Інна Шинкаренко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.